12 травня, 1170-й день анексії Криму. В ефірі «Заман». Я Єлизавета Цереградська. Вітаю. На захист здоров'я своїх дітей вийдуть сьогодні під стіни Київської мерії батьки хворих на рідкісне генетичне захворювання – незасвоєння білка. Необхідні біологічні добавки закуповує Київрада на рік для кожного хворого. Без БАДів у них починається ураження нервової системи. За словами батька хворої на незасвоєння білка дитини, цього року препарати закупили за тією ж ціною, що й минулого, але вони не пройшли випробування і в інтернеті про них нема жодної інформації. Тож сьогодні батьки зі своїми хворими дітьми планують прийти під КМДА на акцію протесту «Достукайся до мера». Вони вважають, що закуплені біологічні добавки виробляються у Росії і виключно для України. Більше у сюжеті наших журналістів о 17-й годині. Я, допустим, даю какую-то смесь и подмешивал ПАМ, а он не пьет и нет. И что мне, наказывать, бить его? Вот что мне с ним делать? Он просто не пьет эту смесь. Ему плохо, он все равно не пьет, потому что он ее не хочет. Тут даже не вопрос, насколько она хороша, тут еще вопрос, насколько хочет это пить ребенок. Потому что принудить его пить смесь, которую он не хочет, я не могу. Это рвота, тошнота, это плохое состояние. Для того, чтобы сохранить здоровье вот конкретно вот этого ребенка, ему нужно то, что ему подходит. Поэтому способ просто продать ему и отдать то, что они посчитали более выгодным для государства, это не способ охраны здоровья моего ребенка. 2 місяці арешту. Таке рішення прийняв суд у відношенні одного з учасників зіткнень під час масових заходів 9 травня в місті Дніпро. Про це на своїй сторінці в Фейсбук повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Під час ходи до Монумента Слави представників Соціалістичної партії та опозиційного блоку між ветеранами АТО, охороною і поліцією відбулися зіткнення. Одного атошника з розбитою головою забрала швидка. У відділенні поліції потрапили 15 людей, травмовано 14. Наступного ж дня зі своїх посад були звільнені керівники поліції Дніпропетровської області. Азовське море може перетворитися у Чорноморську затоку. Це може статися через будівництво мосту через Керченську протоку. Прокуратура Автономної Республіки Крим відкрила кримінальне провадження за порушення правил екологічної безпеки. Масштабні роботи можуть призвести до регіональної екологічної катастрофи. На сайті прокуратури зазначається, різка зміна хімічного складу води призведе до загибелі багатьох живих організмів, у тому числі дельфінів. Факт гибелі морських тварин підтверджує і російська прокуратура Краснодарського краю. На їхньому сайті зазначено, що за останні 1,5 місяці загинуло 68 дельфінів. До миру закликав Росію та Україну президент США Дональд Трамп. Після зустрічей в один день з міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим і міністром закордонних справ України Павлом Клімкіним американський президент опублікував колаж із фотографіями з цих зустрічей у Твіттер, долучивши хештег «Let's make peace» – «Помирімося». На україно-американській зустрічі обговорювали розвиток ситуації на Донбасі. До Клімкіна Трамп зустрічався з Сергієм Лавровим. Американський президент наголошував на відповідальності Росії щодо повного виконання мінських домовленостей. Перший міжнародний фестиваль світла та медіамистецтва пройде сьогодні ввечері на Контрактовій та Поштовій площі у Києві. Організатори обіцяють феєричні світлові шоу на фасадах будівель. Подібні фестивалі проходять по всьому світу і збирають багатотисячну аудиторію. До цього дня у Києві були світлові шоу, тепер в Україні відбудеться фестиваль світла. Як це буде виглядати, глядачам покаже наша знімальна група. Подробиці у вечірніх випусках.
Стали відомі імена переможців другого півфіналу Євробачення-2017. Окрім них, завтра на сцену Євробачення вийдуть представники Франції, Німеччини, Італії, Іспанії і Великобританії як країн-організаторів конкурсу. І України як переможця минулорічного конкурсу. Хто ж з конкурсантів пройшов у фінал, знає Ельвіна Сейдбулаєва. Привіт, Криму! Елон з Данії приїхав болювати за учасницю своєї країни Ганю Несен. Показує фотографії, які зробив на концерті. Розповідає, що подобається рок-музика і з нетерпінням чекає виступу української групи «Торвальде». На півфіналі був вражений виступом Джамали. Звичайно, я знаю Джамалу, і я її бачила під час півфіналу. Я дуже чекаю її новий хіт, який вона презентує на фіналі. Ірина та Володимир на квитки Євробачення витратили 1600 гривень. З собою взяли 3 дітей. Нам понравилась Белоруссия, потому что они пели на родном языке, и Румыния. Вот. А остальные, конечно, тоже прекрасно выступили, но, откровенно говоря, хочется, чтобы Евровидение было Євровидение і показувало культуру кожної країни. Саме головне, щоб пісні залишалися, а не так, що Євробачення залишилось, пісня пішла геть. Другий півфінал відкрили артисти музичного колективу GRT. Вони виступили разом з ведучими. Потім свою майстерність по черзі показали конкурсанти 18 країн. Представник Болгарії Крістіан Костова відзначився тим, що під час окупації співав в Криму. Тоді фіналіст першого сезону російського шоу «Голос» приймав участь в концерті на честь Дня захисту дітей в Кримському Артеку. Тоді йому було 14 років. Вперше в історії Євробачення прозвучала пісня білоруською мовою. Група Navy Band з Мінська грає в стилі фольк-рок. На співачку з Македонії Яну Берчевську чекав несподіваний сюрприз в прямому ефірі Євробачення. За результатами голосування і оцінок журі фіналістами стали конкурсанти з Болгарії, Білорусі, Хорватії, Угорщини, Данії, Ізраїлю, Румунії, Норвегії, Нідерландів та Австрії. Стали відомі імена переможців другого півфіналу. 20 конкурсантів зустрінуться 13 травня. Представники країн Великої П'ятірки та країни-господарі музичного конкурсу автоматично увійшли до фіналу. Ельвіна Сейдбулаєва, Едем Сідаліїв, Заман, АТР. Наразі це все. Далі в ефірі телеканалу АТР програма «Бугунь». Наступний випуск «Заман» з Ескендером Меметовим дивіться о 17-й годині. Я ж прощаюся з вами до понеділка. Вдалих вихідних. Залишайтеся з АТР.